разом. Рашистські ракети нищать цивільну інфраструктуру. Лише освітніх закладів окупанти зруйнували понад 2000. Ще більше багатоповерхівок та приватних будинків. Десятки тисяч людей залишилися сам на сам на уламках свого життя та потребують підтримки. Визначає і тих, хто готовий допомагати, робити, що може та вміє, аби лише бути корисним. Ми вийшли на вулиці Дніпра, аби дізнати, що долучились би наші народні експерти до добровольчих будівельних батальйонів, куди поїхали та що б там робили. В мене вже є невеличкий досвід, тому що молодь зі Львова, вони організовували такий собі бурчик, називався благодійний табір, і відбудовували в Краматорську, в Слов'янську ті будинки, які були зруйновані, і своїми силами, хто що вміг, там не було якихось експертів чи будівників, і кожен робив, що міг, і допомагав тим мешканцям, будинки яких були пошкоджені. І зараз, і це продовжується і надалі, триває, і я дуже щаслива, що тоді змогла до цього долучитися, і зараз би також долучилась би обов'язково. Будь-яке місто, там всюди живуть наші люди. Долучились би ви до добровольчих батальйонів по відновленню зруйнованих міст? Долучилась. А чим ви могли бути корисним, та в яке українське місто ви поїхали? Місто Дніпро. Місто Дніпро також треба відновлювати після ударів. Так, звичайно, я б долучилася, бо я сама харків'янка. Я тут з тимчасовим статусом переселенця. Я дуже хотіла б відбудовувати своє місто. Я інженер-строїтель і, в общем-то, общестроїтельні роботи, монтажні роботи. Там, це в мене опит є. А там, де поінтересніше, де побанужні об'єкти, хто його знає. Там же ж об'єм роботи і різного направлення. Сложно даже себе представить наименований, там може такой буде. Поэтому, конечно, если надо. Без проблем. Сколько сил хватило бы, конечно. Теоретически вообще. И материально, если хватит. Їжу варить, якщо там буде таке щось. Ще що можу. Щось мить, звісно, переносить важке щось не можу. Не знаю. Що скажу, то і буду. Я сам по собі строїтель, мені все одно, де і як. А чим би ви могли бути корисним там? Своїми діями, своїми руками. Я би мог би спокійно там допомогти відновити будь-яке розрушене здання. Все, что инфраструктуры необходимо городу, все это можно было сделать. Так себе б, наверное, поехал на родину. Великая Новоселовка, Донецкая область. А чем бы корыстным там был? Не знаю, чтобы сказали, то бы делал, помогал бы отстраивать. Спершу, мабуть, Маріуполь. Чим міг, ти би допомагав. А кожне містечко. Кожне містечко. Так що тут ми українці і ми як мурахи один одному допомагаємо. Тому якщо є така можливість допомогти, то звісно цю можливість би використовували на 100%.